Чернівки Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України днями завітали з гуманітарною місією у Смілу, аби допомогти внутрішньо переселеним сім'ям. Ми допомагаємо місцевим органам самоврядування в цій нелегкій ситуації і також допомагаємо тим людям, які, тікаючи від війни, оселилися на нашій території Черкаської області. За допомогою Товариства Червоного Хреста України і нашого керівника, так за допомогою обласного керівника Безбородова Валерія Анатолійовича, ми зараз приїхали допомогти місту Смілі з гуманітарною допомогою. Ми плануємо це робити раз на місяць, а можливо і декілька разів на місяць, підсилюючи саму Смілу. Зараз ми привезли гуманітарну допомогу, це продуктові набори, орієнтовно на 200 родин. Також ми привезли засоби хімії, які будуть направлені, можливо, на лікарні місцеві, де є наші хлопці. Також вони можуть роздаватися серед населення. Ми думаємо, що сама Сміла вирішить, кому на даний момент це є найпотрібнішим, тому що ми підсилюємо. А сама смілянське керівництво, воно організує і воно знає, кому це найпотрібніше. Ми пересікаємо і потреби, і те, що у нас є в наявності від Національного комітету Червоного Хреста. Сьогодні у нас взагалі наші гості міста, скажімо так, внутрішньо переселені особи потребують підтримки. У нас тісна співпраця з районною військовою адміністрацією з приводу надання гуманітарної благодійної допомоги. Сьогодні я хочу вчергове подякувати Червоному Хресту, тому що це не перший візит до нас в місто. Вперше люди приїхали, вони самостійно організовували це все. А сьогодні ми спільно з районною військовою адміністрацією налагодили, я думаю, таку гуманітарну місію, яка буде щомісячно. Звичайно, ми всім внутрішньо переміщеним особам одноразово не можемо надати. У нас ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями. Ми неодноразово вже проводили місію по наданню гуманітарної допомоги. Я думаю, сьогодні це підсилить наш хаб Черкаського району, який знаходиться на території міста Сміли. І ми організуємо роздачу продуктових наборів і того, тих, скажімо так, матеріалів, які потребують у нас внутрішньо переміщені особи, ми будемо сьогодні розпакуємо, сформуємо і з понеділка обов'язково людям будемо допомагати. Крім того, у нас створений при центрі соціальних служб, ми допомагаємо і малозабезпеченим громадянам, і допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, які з дітками, з маленькими. Тому ми сьогодні розформуємо ті хімічні набори, можливо, дійсно направимо на лікарні, можливо, дійсно будемо допомагати і громадським організаціям, які при міській раді сьогодні допомагають внутрішньо переміщеним особам, тому що це наші, ми всі українці, це наші гості нашого міста, ми повинні максимально допомогти. Тому ще раз дякую пані Юлії за те, що організувала таку благодійну місію, дякую Валерії Олегівні, що спільно ми скоординували. Я думаю, це не остання наша зустріч на території міста Сміла. Я щиро рада, що настала ця мить. Ми планували цю мить з пані Юлією Холодною і взагалі об'єднанню Товариства Червоного Хреста в Черкаській області і всій команді, пані Наталії, Віталію, які доставили сьогодні цей вантаж сюди. Це 100 наборів на 200 родин, як зазначила пані Юлія. Два представництва є в місті Черкас, тепер буде в Смілі. Це пробний такий сьогоднішній захід. І надалі ми будемо працювати однозначно плідно і на користь внутрішньо переміщеним особам і ті, хто потребує допомоги. Хочу сказати, що кількість внутрішньо переміщених загалом в Черкаському районі – це 57 500, в місті Сміла – це 5 500 приблизно, так станом на сьогодні. От. І, звичайно, будь-яка посильна допомога дуже вітається, і це велика підтримка, враховуючи те, що наша країна знаходиться в воєнному стані. Цього разу Сміла отримала 100 продуктових наборів, кожен на сім'ю 7-8 осіб, до складу яких поклала олію, борошно, макаронні вироби, чай тощо. Два хімічні набори передбачені для потреб лікарняних закладів, містили переважно специфічну побутову хімію. Також представники Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста передали кілька наборів посуду, розрахованих на сім'ю з 5 осіб. Допомогу від Товариства Червоного Хреста України невдовзі вже роздадуть тим, хто її потребує. А в найближчому майбутньому у Смілі планують офіційно відкрити представництво Товариства Червоного Хреста України, аби допомагати місцевому населенню та тим, хто вимушено полишив рідні домівки через війну. Черкаське обласне товариство Червоного Хреста в особі нашого керівника Безбородова Валерія Анатолійовича також дуже дякує за співпрацю з містом Сміла і Черкаським районом. Нам дуже приємно, що нам відгукнулися, що ми можемо так легко співпрацювати друг з другом.
І надалі ми плануємо відкрити тут представництво Товариства Червоного Хреста України і допомагати і місцевому населенню, і тим людям, які із-за бойових дій опинилися в цьому місці. Враховуючи те, що кількість, яку я озвучила, це велика кількість на весь район, також ведемо перемовини і буду сподіватися, що буде позитивний результат для того, щоб і на території інших громад теж змогла відбутися така акція.